дня, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. Розбійний напад зі стрільбою в центрі Миколаєва. Невідомі, простріливши ногу потерпілому, відібрали у нього сумку, після чого зникли у невідомому напрямку. Наразі оголошено план перехоплення. Інформація про те, що на розі вулиць Інженерна та проспекту Центрального невідомі в масках із застосуванням зброї скоїли напад на чоловіка, надійшла на спецлінію 102 близько 6 вечора. Повідомлялося, що зловмисники вчинили кілька пострілів із травматичної зброї, які потрапили 34-річному потерпілому в ногу, відібрали сумку і зникли в невідомому напрямку на автомобілі Audi A6 сірого кольору. За даним фактом розпочати кримінальне провадження, а саме за розбій, вчинений за попередньою змовою групою осіб, що карається позбавленням волі на строк від 7 до 10 років з конфіскацією майна. У Миколаївському окружному адміністративному суді триває розгляд справи між співробітниками прокуратури, громадськими активістами та міською радою. Причина конфлікту – законність плану зонування обласного центру. Суперечливу територіальну схему затвердили ще минулого року. Після детального вивчення генерального плану громадські активісти виявили, в результаті зонування місто втрачало низку важливих місць для відпочинку. Під забудову попадає сквер спортивний, це 8 гектарів у районі клубу, відповідно, це ж жирне таке місце, чому не забудовувати. Попадають під забудову береги в районі вулиці Спортивної. Ми вважаємо, що це зонування реально антизаконне, його треба відмінити, щоб містянам було зручно і комфортно жити в нашому місті, а не дерибанщикам. Ще минулого засідання суд постановив відповідачу, представнику Миколаївської міської ради, подати повний пакет документів, безпосередньо пов'язаних із зонуванням. Але сторона не до кінця виконала свої зобов'язання. До суду так і не потрапив основний документ – генеральний план міста. Генеральний план використовувався під час розробки проєкту зонування території міста Миколаєва. Тому я вважаю, що для розгляду справи за цією позовною заявою необхідним є вивчення саме цього генерального плану. Зрозуміло. Що відповідач не виконав ухвалу суду. Як результат, через відсутність основних документів, необхідних для розгляду справи, засідання перенесли на 31 серпня. Також у зв'язку зі складанням повноважень Євгена Марича, слухання адміністративного провадження розпочнеться заново під керівництвом іншого судді. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Наприкінці минулої доби російсько-окупаційні війська активізували обстріли українських позицій з використанням важкого озброєння. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. На Приморському напрямку бойовики двічі били з артилерії калібром 122 мм по опорних пунктах українських військовослужбовців на підступах до Талаківки та Водяного. А близько 20-ї години ворог неприцільно випустив щонайменше 6 снарядів калібру 152 мм неподалік селища Водяне, у район, де взагалі немає українських позицій. Крім того, наприкінці доби під мінометний вогонь російських найманців двічі потрапили наші опорні пункти поблизу Гнутового, а з гранатометів били по околицях Павлополя. На Донецькому напрямку напружена обстановка і надалі зберігається в Авдіївській промзоні. Тут з 19-ї години і майже до опівночі бандити вели вогонь по наших захисниках із 120-мм мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецькою зброєю. На Маріупольському напрямку поблизу Павлополя ворог продовжує обстрілювати з гранатометів і стрілецької зброї укріплення захисників. Так і цього разу проросійські бойовики за допомогою запалювальних боєприпасів намагаються знищити українські позиції. А саме головне – довгоочікуваний врожай місцевого населення. Провокують нас, заставляють, щоб ми викривали свої вогневі позиції, але ми на провокації не піддаємося, діємо згідно наказу. Стріляють з різної, взагалі, стрілецької зброї різних калібрів. Також присутні обстріли із мінометів. Ворог діє підступно, діє під прикриттям ночі, під прикриттям тих пожеж, які вони влаштовують. Тим часом президент України Петро Порошенко у селі Бахмутівка Луганської області відкрив вежу для трансляції українських телевізійних та радіоканалів. Вона обладнана потужними передавачами, тому трансляції будуть можливі як на звільненій, так і на тимчасово окупованій території Луганщини. Ключовим елементом російської агресії, російської гібридної війни є інформаційна війна
проти українського народу. Перше, по чому цілили російські снайпери, були передавачі для того, щоб замовчати правду про російську агресію. Для того, щоб вживити отруту на окупованій території. Бо вони бояться правди. Бо правда є з Україною. Сигнал українських телерадіомовників дійшов до станиці Луганської. Якість відмінна. Радіотелевізійна станція дозволяє приймати і передавати в даний момент 11 цифрових каналів. І на даний момент будуть працювати 4 радіостанції. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 28 разів порушили режим тиші. Троє наших військових були поранені, один отримав бойову травму. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Креативна акція під назвою «Мій прапор» передувала державному святу та стартувала за ініціативи прес-центру командування Військово-морських сил Збройних сил України. Докладніше про це колеги з ТРК «Бриз». Жовто-блакитний стяг. Від 2014 року для мільйонів українців це не просто один з державних символів. Це, насамперед, спосіб національної самоідентифікації, символ збройної боротьби за незалежність та волю до перемоги. Прес-центр командування Військово-морських сил України ініціював акцію «Мій прапор» до Дня державного прапора України, участь у якій можуть взяти усі охочі. Основними умовами цієї акції є розміщення на своїх акаунтах в соціальних мережах фото з державним прапором України або з жовто-блакитними кольорами, але обов'язково у поєднанні з військово-морською тематикою. Ініціатива поступово набирає обертів. Своє фото з хештегом «Мій прапор» на своїх сторінках у Фейсбуці розмістили військовослужбовці, волонтери та патріотично налаштовані мешканці різних регіонів України. Цією акцією ми хотіли показати єдність України, єдність цивільного населення, Збройних сил України, Військово-морських сил України. Ми плануємо після завершення акції переможців, тобто ті фото, які наберуть найбільше відгуків, переможців заохотити. Підтримав акцію «Мій прапор» і військово-морський ліцей. Стяг, який піднімали до квітня 2014 року на флагштоку будівлі ліцею у Севастополі, був вивезений до нового місця базування, а згодом став свідком героїзму українських захисників. Цей прапор був в першій ротації морськими піхотинцями, разом був з офіцером нашим, який сьогодні є командиром взводу. Військовослужбовці, що оборонять Україну на східних рубежах, залишили на прапорі військово-морського ліцею свої настанови. Саме тому він є таким дорогим і пам'ятним для вихованців закладу. Побажаннями майбутнім захисникам держави і з констатації того факту, що перемога буде за нами. Організатори акції «Мій прапор» закликають долучатися до ініціативи і у такий спосіб підтримати тих, хто під жовто-блакитним стягом зі зброєю у руках боронить нині нашу батьківщину. День державного прапора відзначають сьогодні в Україні. Ранок у кожному місті чи селі розпочався з урочистого підняття прапора. На головній площі Миколаєва побувала і наша знімальна група. У Миколаєві на перехресті вулиць Адміральської та Соборної велелюдно. Чекають на початок церемонії. Майорять державні прапори. Майже кожен з миколаївців, хто прийшов цього ранку на Адміральську, тримає в руках державний прапор. І нарешті під звуки військового оркестру вносять найбільший. Цього року великих стяги три. Крім державного, на Адміральську винесли прапори Миколаївської області та міста. Саме цей прапор ми шануємо, поважаємо. Саме цей прапор є нашою спадщиною і нашою історією. Я дякую матерям, батькам, рідним, всім, хто кожного ранку, відкриваючи очі, згадує про те, що Україна веде потужну боротьбу за свою незалежність. Під звуки гімну України державний прапор підіймають на головному флагштоку Миколаєва. Таку честь надано військовим. У далекому 91-му ми отримали незалежність. Отримали і не цінували її. Сьогодні на сході нашої країни ми виборюємо нашу незалежність і
отримуємо те, що називається усвідомлення себе як незалежної суверенної держави. Юні учасники церемонії читали вірші Тараса Шевченка. Окрім збірки видатного українського поета, тримали в руках ще одну книгу, яка вчить нас бути справжніми людьми – Біблію. Вихованці художніх колективів утворили живий прапор. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. До Дня Незалежності України співробітники дитячого містечка Казка готують низку різноманітних заходів для жителів міста. Більше про святкову програму розкажуть наші журналісти. Співробітники дитячого містечка Казка обіцяють здивувати гостей. У своїй програмі вони об'єднали як добре відомі розваги, так і незвичні дійства, що відбуватимуться вперше. У нас весь день будут проходить мероприятия. Также в 11 часов у нас будет проходить фестиваль казацкого искусства. Это первый уникальный фестиваль вообще на просторах Николаевщины, где все посетители смогут приобщиться к казацкому искусству, поучаствовать в мастер-классах. Особлива частина програми – сучасний масовий флешмоб. Організатори планують за допомогою миколаївців створити величезний прапор України. Помощь нам оказывают в проведении флешмоба 36-я отдельная бригада морской пехоты, 67-й отдельный артиллерийский дивизион в составе 406-й отдельной артиллерийской бригады и 79-я аэромобильная бригада. Также Народный театр «Стук», жители Николаева, коллектив детского городка «Сказка». Співробітники дитячого містечка чекають усіх охочих долучитися до флешмобу. Фінальна репетиція відбудеться завтра о 15-й годині на центральному колі. Сам виступ розпочнеться о 16-й. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19-й, тож не пропустіть, новин буде набагато більше.